І як зробити так, щоб виборчий цикл не зупинив рух країни, або ще гірше, не розвернув нас назад? Яким чином не змарнувати те, чого ціною великих випробувань досяг український народ? І в який спосіб стратегічні успіхи конвертувати в зростання рівня життя людей? На всі ці питання президент України намагався дати відповідь у своєму зверненні до Верховної Ради, яке озвучив наприкінці вересня. У виступі проаналізував основні здобутки країни. Рік у годі про асоціацію з ЄС, надання автокефалії Українській Православній Церкві. А серед планів виокремив збільшення грошового забезпечення військовим, скасування депутатської недоторканності. Дорогі українці, дим війни ще не розвіявся над цією частиною Європи. Але крізь нього вже чітко видно. Україна може стати і точно стане новою історією успіхів. Однак це тільки короткі тези з послання. Документ складається з понад 300 сторінок. Роз'яснив щорічне послання президента України до Верховної Ради на Закарпатті перший заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень Василь Яблонський. Презентувавши аналітичну доповідь про внутрішнє та зовнішнє становище України в 2018 році, детально у прямій мові. Головним завданням української влади є проведення реформ, які не дозволять агресору втілити в життя свої плани, примусити Україну звернути демократичний, економічний та соціальний поступ. Більшість українців, а це 70%, вірить у здатність України подолати труднощі. Ця теза ґрунтується на дослідженнях Фонду демократичної ініціативи, який був проведений минулого року. Цей надзвичайний ресурс довіри у власні сили засвідчує готовність суспільства підтримати рішучі зміни, започатковані в 2014 році. Влада має лише втілити цей резерв довіри в конкретних кроках внутрішній та зовнішній політиці. Стоятиме доленосне завдання – закріплення курсу на членство в НАТО та ЄС у Конституції України. Презентував доповідь в Ужгороді за участі керівництва області, наукових та експертних кіл краю, органів державної влади та місцевого самоврядування, релігійних організацій та правоохоронних структур.